Вже 10-й рік поспіль фольклорний колектив «Голоси українського села» влаштовує справжню українську коляду на вулицях Нью-Йорка. Учасники колективу заздалегідь домовляються колядувати для українських організацій та компаній, які знаходяться у так званому українському селі Нью-Йорка. Божа мати даре, зібрала та ще. Вже другий рік поспіль через ковід співати доводиться на вулиці. До пандемії зазвичай колядували 2 дні, адже окрім підприємців, учасників дійства запрошували додому і мешканці околиці. Це наш щорічний найбільший захід, пов'язаний з громадою. Люди та підприємці нас знають та чекають на нашу коляду. Колядуючи, ти дуже гостро відчуваєш особливість громади, яка проживає в цій частині східного села. Для нас важливо бути частиною цієї спільноти та об'єднувати її під час свят. Колядки, які співає колектив, нетрадиційні. Щороку до початку пандемії кілька учасниць гурту влітку їхали до України у фольклорну експедицію у пошуках нових обрядових пісень. У нас особливі колядки з усієї України. Дуже захоплює, що люди раніше їх не чули. Вони лише трохи схожі на традиційні. Людям також цікаво їх слухати та відкривати для себе щось нове. Окрім незвичного репертуару, унікальний і склад колективу. Адже кілька виконавців взагалі не мають жодного відношення до України. Енні Маківел – одна з них. До колективу вона доєдналася кілька років тому. Каже, шукала щось нове. Коли я побачила цей колектив, зрозуміла, що ніколи не чула такого. І одразу закохалася у цю музику. Мені було непросто, адже я не говорю українською, але я знайшла свій шлях. Коляда також новий досвід для мене. Ми перевдягаємося у звірів, несемо радість і позитивні емоції. І це мені дуже подобається. Ірина Кіт – ще одна учасниця «Голосів українського села» та «Коляди». За професією вона медсестра, працює у реанімації, а у вільний від роботи час грає на скрипці. У нас є 2 скрипальки, просто сьогодні дуже холодно і вона забула свою скрипку і побоялася трошки принести, але я вірю, що моя не розклеїться. На коляді має бути скрипка. Коли 6 числа тут ніхто не святкує, ясно, що американці святкують 24-го, а ти ходиш і ти не один. Тобто, що є інші люди, які також розділяють ці традиції і люблять цю музику, яка є докоріння наша, і це свята. Закінчуючи віншування бізнесу, колядники вирушають до оселі Софії Зєлік та її родини. Цього року через ковід колядників зустрічають та пригощають на вулиці. Відколи я пам'ятаю, я колись ходила колядувати, а тепер ми приймаємо, і вони так чудово співають, і моя мама спеціально пече тісточка і роздаємо колядникам. Навіть попросили родину, ми попросили всіх, що мешкають в будинку, деякі дивляться через вікно. Ну, то би не було Різдво, без колядників, без коляди. Пані Софія додає, коляду люблять та чекають не лише українські, а її американські друзі, які мешкають в околиці. Славімо його! З Нью-Йорка Ірина Соломко, «Голос Америки».